Моє життя не особливо змінилося, тому що я і так вдома, тому карантин пройшов більш-менш гладко, але, звісно, інформаційний потік щодо коронавірусу, а пізніше щодо щеплень, їхніх наслідків, це додавало тривожності, хвилювань і, ну, неспокійно жилося цей час, та й зараз теж. Оголосили про можливу вакцинацію, я не поспішала її робити через те, що дійсно її створили дуже швидко, не було особливо випробовувань, досліджень проведено. І так як я сиджу вдома, я дозволила собі не летіти поперед усіх і почекати, подивитися. Хоча я розумію, що це звичайна вакцина, як і безліч інших тих, що ми робимо з самого дитинства, і все в нас добре. І наслідки, ну, вони можуть бути, але вони можуть бути з будь-якою вакциною. І я не робила собі щеплення тільки тому, що гадала, що вона мені не дуже потрібна. Тобто, ну, це не було нагальною потребою. Ось весна, літо, так, тим паче тоді був спад захворюваності і така ще теплилася надія, що а раптом це вже все, а раптом, ну, більше ковід не повернеться. І навіщо тоді робити собі вакцинування? Але осінь показала, що ні, ковід він з нами, він мутує, і моя думка змінилася. Восени 21-го року я дізналася, що моя знайома померла від ковіду, і вона теж сиділа вдома, так? Тобто вона не ходила на роботу, вона не збиралася на масових заходах, в неї не було багато контактів, ну, вона якби не в зоні ризику, але тим не менш вона захворіла, і буквально за 3 дні вона померла. В цей момент, ну, твоє сприйняття трошки змінюється, і ти розумієш, що сиджу вдома, воно ж насправді ти не сидиш цілодобово вдома, і ти все рівно контактуєш з людьми. Можливо, менше, але тим не менш ці контакти є, і для власного спокою, і для спокою тих, хто біля мене, я вирішила, що все-таки потрібно вакцинуватися, тому що, по-перше, це все-таки якась надія на те, що ти, якщо і захворієш, але це пройде в більш легкій формі. А по-друге, це свобода. Тому що зараз уже сертифікат про щеплення – це, по суті, ну, необхідний документ для того, щоб поїхати і Україною, і за кордон, щоб відвідати якісь заходи, щоб відвідати елементарно навіть кінотеатр або кафе. На мою думку, щеплення необхідне для кожного, тому що це хвороба, яка не має чітко визначеної зони ризику. Немає вікових обмежень, немає обмежень, чи ти вдома, чи ти працюєш, де ти працюєш і ким ти працюєш. Зробити щеплення – це, перш за все, потурбуватися про себе, про своє здоров'я, зробити внесок в подовження свого життя. А друга причина – це соціальна відповідальність. І свобода спілкування з іншими, своїми друзями, з родичами – це змога вести нормальне життя, яке у нас було до ковіду.